Я не вірю, сука, тварі, блядь! У мене палав підкасник, який знаходився в мене на голові під каскою. Я руками вже намагався їх пригасити обличчя. Не надавати допомогу все рівно ми не можемо, все рівно люди її чекають. Це була цілеспрямована атака, цілеспрямований удар по цій локації, де працювали рятувальники. Вова, тихо. Якщо за останні 3 місяці 2023 року безпосередньо по місту Харкова та передмістю було завдано 95 ударів, то вже в 2024 році їх кількість сягає 145. Безпосередньо ми з вами знаходимося на об'єкті, де відбувся обстріл 4 квітня. Це також відбулося влучання шахеду в багатоквартирний будинок, як ви можете побачити. У вказаному будинку загинула літня жінка 55-го року народження, а також 2 осіб цивільних отримали поранення, які в цей час спали у себе вдома. Ворог застосовує весь спектр озброєнь. Це і крилаті та балістичні ракети, ракети повітря-земля, перероблені ракети С-300 та С-400, а також останнім часом ворог застосовує з метою випробування безпосередньо на місці та цивільного населення північно-корейські ракети КН-23 та російські нові бомби УМПБ Д-30СН. Це відбувається саме задля терористичних атак для знищення цивільного населення. Ось один із житлових будинків, який зазнав ворожого удару. Тут спалахнула пожежа. Під завалами був цивільний чоловік. І на місце прибули екстрені служби. В ту ніч, 4 квітня, ворог завдав масованого обстрілу, масованої атаки по житловій інфраструктурі міста Харкова. Ось оце ця квартира. Так, бачите, немає даху. Тут сталося і горіння, і руйнація, доволі серйозні руйнації. Тут все завалено було, плита тут лежала. До місця події відразу прибули рятувальники 6-ї пожежно-рятувальної частини. Приступили до негайного гасіння пожежі, так як тут сталася пожежа, а також до робот з розбирання завалів. І в цей час ворог завдав повторного удару безпілотниками. Ложить! Близько 30 хвилин приблизно. Влучання прийшлося от сюди. Тут стояло якраз 3 пожежних автомобіля, 2 автоцистерни і автодрабина, на якій працювали рятувальники. І
На жаль, троє наших рятувальників, оце троє водіїв цих пожежних автомобілів, вони загинули на місці. Декілька локацій було саме в цьому районі. Це багатоповерховий житловий будинок, де ще далі. І от буквально тут, через дорогу, приватний житловий будинок, який також там палав, працював інший підрозділ саме з цього району, але інша пожежно-рятувальна частина. І бригадою керував гасінням пожежі син загиблого Владислава Логінова. Це його син Володимир. І після того, як він дізнався, що стався повторний обстріл і є загиблі серед рятувальників, він відразу прибіг сюди. Вже тут дізнався, що це був його батько. Вова. Тихо. Відстань від Харкова до Росії близько 30 кілометрів, то час прильоту ракет він сягає близько 40 секунд. Це була цілеспрямована атака, цілеспрямований удар по цій локації, де працювали рятувальники, де працювали поліцейські, медики, працівники комунальних служб. Росіяни застосовують і останнім часом набагато частіше тактику подвійних ударів. Вони запускають шахеди, БПЛА повторно по місцях обстрілів через 15 хвилин, в деяких випадках через годину. І цей випадок по території Новобаварського району міста Харків, де росіяни повторно вдарили БПЛА типу шахед по цивільному об'єкту. На превеликий жаль, загинули рятувальники, троє рятувальників, був поранений поліцейський, він прооперований, зараз знаходиться в медичному закладі. Идем. Вперед, выше поднимай. Наша бригада також там була. Ми надавали допомогу пораненим співробітникам поліції. І при під'їзді на виклик одразу прилітав ще один шахед. Дуже важко працювати у, скажімо так, умовах, коли приїжджаєш на місце прильоту, намагаєшся надати людям медичну допомогу, а тут ще зверху вам на голови починає сипатись або шахеди, або ракети. На превеликий жаль, це не є рідкістю у нашому місті. Іноді ми, буває, забуваємо про свою власну безпеку, але того потребує ситуація, адже якщо нічого не робити, люди, на жаль, будуть помирати. Але наразі, на превеликий жаль, у ворога є засоби, щоб дистанційно та, на жаль, частіше і частіше наносити оці удари. Ворог з початку війни завдавав повторних ударів. Перший трагічний день це було 16, здається, або 17 березня, коли ворог завдав удару спочатку по ринку Барабашова. Там сталася доволі така масштабна пожежа, площа її складала понад 10 гектар. Горіли торгівельні павільйони, таким широким фронтом горіла пожежа така доволі масштабна. І існувала загроза перекидання полум'я на приватний сектор. Там поруч ринку з усіх боків приватний сектор. Велика кількість, це тривога. Зараз будемо спускатися. Там розташовувався приватний сектор і
Для ліквідації цієї пожежі було направлено доволі великі сили та засоби, там понад 20 одиниць пожежно-рятувальної техніки. І в цей час ворог завдав масованого удару реактивними системами залпового вогню саме по тому місцю, де працювали рятувальники. На жаль, у нас тоді загинув Олександр Подольський, це рятувальник 5-ї пожежно-рятувальної частини. Ще один отримав осколкові, досить серйозні осколкові поранення. Думка про те, що може бути повторний обстріл, вона була завжди. Мабуть, вже рік, як обстрілювали комунари, потім ракета прилетіла ще раз, знаєте, на завод. Я встиг вивезти автівки за територію заводу, пошкодили одну автівку, дякувати Богу, встигли, і всіх вихопили поранених, і повернулись потім. І знаєте, це звичайний героїзм, знову повертатись на територію, яка щойно була обстріляна, і знати, що це може повторитися ще і ще. Всі очікують, що можливі повторні удари. І добре, коли це територія якогось підприємства, де є бомбосховище, є можливість, так, коли це летить каб або ще щось, або навіть ті дрони, коли ти розумієш, що є час на те, щоб сховатися, і є куди ховатися. Коли це вулиця приватного сектору, то навіть коли лунає скрізь по раціям, що є загроза і ховайтесь в укриття, чесно кажучи, мені завжди цікаво, де саме я повинен знайти укриття і куди сховати бригади, тому що це приватний сектор, це вулиця. Не надавати допомогу все рівно ми не можемо, все рівно люди її чекають, і якщо поранені лежать і втрачають кров, і шоковий стан від болю, і все це потрібно якомога швидше вирішити. Вони дійсно, немає нічого святого, вони дійсно намагаються спецслужби. Можливо, це в їх головах як один крок ще до створення якоїсь сірої зони. Якщо спецслужби перестануть існувати, то люди, які будуть розуміти, що їм нікому надати допомогу, покинуть своє житло. Але це їх думки, ми нікуди не збираємося виїжджати звідти. До Нового року почались шахеди, почались знову ракети. До цього було якесь затиш'я, там таке воно напливами. Тобто були обстріли, приїхали, ліквідували, там займаємося своїми справами надалі. А з Нового року дуже-дуже часто. Тобто майже кожну ніч шахеди. І здебільшого це цивільні об'єкти, так? Так, звісно, цивільні об'єкти. Ось де ми знаходимося на локації, це також цивільний об'єкт. Я розумію, що він постраждав не з самого прильоту, але саме прильот зробив ось таку велику надзвичайну ситуацію. Продолжайте, быстрее надо. Продолжайте, ребят. Это просто какой-то ужас. Все в огні. Навіть не підозрювали, що ми можемо виїхати на таку масштабну пожежу. Я скажу чесно, що за 10 років служби в ДСНС я такого ще не бачив. Були різні випадки, але ось щоб у приватному секторі така масштабна пожежа спричинена ворожим обстрілом з такими великими збитками, з такими жертвами, тобто, в мене бракує слів. Нафтобаза знаходиться вище, і, звісно, що фізика бере своє, і паливо, яке після влучання шахеду розлилося, воно пішло нижче, дійшло до вулиці сюди і почало розтікатися, звісно ж, по траєкторії зверху донизу. І я так зрозумів, що паливо потрапило між будинків, тому що осередки пожежі були такими, де дом, там більш така велика пожежа. %50 ожога у меня.
грудь, спина, 2 руки, ну это еще ничего. Ну, в общем, ну как сталося. Збирався на рибалку на зимню, в'язав вудочки. Сидів там у кімнаті, коли почув перший вибух. Вже далеко не перший. І ну, так проігнорував його. Коли, звісно, був другий, тоді вже за 6 хвилин згоріла вулиця. Питався 2 рази вийти через хвіртку, ну ні, вона вже була тут горіла і була поплавлена дуже. Я покажу, де я був в момент прильоту. Трошечки почистив вже. Ну там, звісно. Я був в цій кімнаті. В момент прильоту я був тут. Бачите, ну, обережненько. Також ця стінка, вони всі хитаються. Бачите, тобто тут щось встановлювати. Тут. Це була все кухня. Будинок відразу весь загорівся, так? Так. І не тільки мій. Я думав, що це якесь нове вооруження, там якийсь новий санцепьок дальньої дії, тому що ну, я не бачив, щоб городина горіла і одразу і криші. Я вибіг на огород, ну, було так собі. Врятував свою собаку, а кота, на жаль, не знаю, де він. Кот з Северної Салтовки, біженець у мене жив. Ой. А так, кастрюльку откопав. А так, звісно. Каструля і це, по суті, все, що залишилось, так? Так. Да. І вон 2 чашечки. Все. Так, 45 років життя. Якось так. Звісно, ми розуміємо, що люди потребують допомоги. Звісно, ми розуміємо, що якщо ми цього не зробимо, не зробить це ніхто. Страху немає. Чесно, от підрозділи спішать, приїздять, там починають надавати допомогу, хтось там починає гасити пожежу. І, звісно, коли ще залітає шахет, ну, ми ж не можемо бросити людей, правда? Вони потребують нашої допомоги. До багатьох квартири. Ну, я б не сказав би, що, допустимо, кожна людина може там, ця квартира згоріла, в мене є гроші, я куплю собі ще. Ми стараємось робити все, що в наших силах, але ніхто ж не застрахований. Зараз, на жаль, немає безпечних місць. Обстріли підрозділів, коли приїжджають на гасіння пожежі, там, на руйнації, я взагалі вважаю, що це дуже низько, тому що рятувальники захищені Женевською конвенцією і правилами війни заборонені обстріли. Рятувальники, медики, але все ж таки ви ж бачите новини, бачите ситуації, що які там правила війни, вони для нашого сусіда не працюють, а вони сіють паніку, щоб люди почали боятися. Тому що ви розумієте, що таке емоції. Емоції – це дуже страшна річ. Вони викликають емоції страху, емоції жаху, емоції небезпеки, страх за своє життя. Тому що кожен день у Харкові дійсно це важко, але стараєшся до всього привикати. Ось це залишки звичайного цивільного життя, яке ворог намагається нещадно знищити. Саме сюди 15 березня прилетіла ворожа ракета. А коли на місце події прибули рятувальники та медики, ворог завдав повторного удару.
добре, все добре. Я не верю, сука. Вызывай лучше скорую, чем побільше звонки. Давайте я повезу машину, брат. Я не верю. Я не верю, сука, тварь. Це один з найстрашніших днів взагалі, мабуть, і для Одещини, і для рятувальників. Від бази відпочинку, житлові будинки найбільше палало саме в цьому місці. Такий самий був більший удар, але тут припало всюди. Тобто СТО, там мийка. Хлопці вже встигли розгорнути рукава, подати стволи і почати гасити пожежу. Ми були на 2 автомобілях, їх було 10 людей, і вони усі потрапили під повторний обстріл. Ми приїхали, виходить, на цій машині. Першим відділенням я приїхав. Ми стали цією автоцистерною першою біля провулка, де саме була пожежа і де був зруйнований житловий будинок. Друге відділення, ось це, також на ньому був особовий склад, який став на гідрант і забезпечував нам безперебійне водопостачання. Було велике полум'я, було також багато зруйновано будинків, цивільних об'єктів. Також був зруйнований газопровід, який палав. Ми провели оперативне розгортання, тобто подали стволи на гасіння цих об'єктів. Це все майже пройшло декілька хвилин, від сили хвилини 2, і пролунав повторний вибух. В той момент я саме був з хлопцями неподалік від місця влучання. Це все було так швидко. Вибух. Я намагаюся піднятися з землі, починаю гасити своє обличчя, починаю покидати це місце влучання. Потім в мене вже починається прерив, приривчаста такі флешбеки. У мене палав підкасник, який знаходився в мене на голові під каскою. Я руками вже намагався їх пригасити обличчя. Я хотів попросити допомоги в хлопців, які там знаходилися зі мною, але я зрозумів, що вони мені не зможуть допомогти, так як вони також були травмовані. Поки в мене ще був шоковий стан, я не відчував себе якось, не відчував травм, не відчував болю, навіть я не відчував, що в мене пече обличчя. Потім після того я ще деякий час намагався допомагати хлопцям, які там знаходились також. Я ходив, збирав відомості, кому яка потрібна допомога. Потім дізнався, що ще деяких наших колег вже транспортували до медичного закладу. Потім через деякий час я відчув, що мені вже стає зле. До мене підійшли медики військові. Зняли з мене бойовий одяг, зняли з мене каску, бронежилет. Тоді вже вияснилося, що в мене є там осколкові поранення в деяких частинах тіла і опік обличчя. Те, що я відчував, це саме перше, це опік обличчя. Навіть я не знав про те, що в мене якісь є осколкові поранення. Техніка була пошкоджена, люди були всі постраждалі і, звичайно, вже приїхали інші рятувальники. І з цієї частини, дізнавшись, що сталося, люди, які не були на чергуванні, люди, які були вихідні, вони усі приїхали в повному складі і допомагали тут, ще цілий день працювали, тому що продовжувались пожежі, був дуже сильний факел від того, що пошкоджена була газова труба. Прибігши до місця події, побачив, що Денис Колесніков знаходився в непритомному стані, без свідомості, і Микола Стаднік знаходився з переломом, побачив відкритий перелом ноги. Я зняв з нього бронезахист, зняв форманий одяг і побачив відкриті рани. Неподалік від мене була аптечка медицинська, дістав я армірований скотч, заклеїв рани. Також неподалік в приватному будинку знаходився Віталій Алимов. Я побіг до нього, і в його була бокова рана в полості грудної клітки, де я теж армірованим скотчем наклеїв і таким образом прикривали кровопотік. Коли я підбіжав до узбіччя і побачив тіло свого рятувальника, свого побратима Дениса Колеснікова, сльози
і особовий склад, який перебував зі мною, не могли стримати сльоз, плакали за ним. Багато хто прибув до лікарні, всіх я не впізнаю. Говорю, можна з вами пройтись до всіх моїх хлопців. На той момент деяким моєму особовому складу проводяться операції. Пустились до реанімації, де знаходився Віталій Олимов. Йому теж там надавали допомогу, робили операцію. Но вони мені повідомили, що з ним все тяжко, що до ранку не зможе дожити. Двоє загиблих і 8 рятувальників поранені. На сьогоднішній день ще 3 рятувальників залишаються в лікарні. Це буде довга реабілітація, це буде довге лікування. Тобто ми це розглядаємо як те, що це прицільно вбивають наших рятувальників, наших вогнеборців. На жаль, як ми бачимо, це небезпека для нас. Але ж, це рятувальники. Березень десь до 20-х чисел був важкий, було дуже багато обстрілів. Потім якийсь тиждень-два було таке, не те, що їх не було, їх було менше. А ось останній тиждень вони знову активізувалися. Перші вибухи пролунали вже за декілька хвилин після старту повітряної тривоги. У місті працювала ППО, однак один шахед влучив у житловий будинок. Наша квартира на 2-му поверсі. Діти, які там були, їх спасали МЧСники. Почули декілька пострілів ППО, і після цього тиша, і потім просто ударна хвиля накрила нас з дівчиною. Все в тумані, просто накрило хвилею пилу, і далі ми вже намагалися врятувати себе, зібрати якісь необхідні речі, кота, звісно ж, як без нашого члена сім'ї. Врятували, звісно, його. Була зруйнована веранда, а вихід був тільки через веранду, і входну двері завалило, упав холодильник, заклинуло двері, вони не змогли відкрити, і тому відкрили це вікно і почали кричати, щоб їх спасли. Приїхали МЧСники, дуже швидко приїхали. Документы все наверху. И вот это у нас ничего не осталось теперь. Все сгорело. Рухнуло, сгорело, что там, я не знаю. Хорошо, что мы целые остались. Первый раз бабахнуло, у меня там стекла полетели на балконе. Ну, я посмотрел, думаю, ладно, утром это не страшно. Второй раз я уже здесь лег, здесь на кровати. На все лежу, как шантарахнет, и потолок. Фух, хорошо не на меня. Я начал с фонариком здесь ходить по коридору, а эти увидели у меня, что я фонариком свечу. Давай срочно выходи, и все. Я говорю, я не могу. Балкон был завален вот так вот. Он поднялся, разгреб мне это все, помог мне спуститься. И вот я внизу. Вот вы как раз по моей люстре ходите. Видите, она разлетелась, хрустальная вся. Вот так вот. Ой, Боже. Это все, как говорится, нажито непосильным трудом, знаете. Мне уже 76 лет. Ну куда я, чтобы отстроить это все? Щоб не було повторних юрій.
Останні місяці та тижні прослідується тенденція того, що обстрілів стало більше, та здебільшого вже здійснюється обстріл ракетною зброєю. Оскільки з початку року переважно обстрілювалося місто Одеса та Одеська область з застосуванням так званих бойових дронів, це шахеди, герань. Але наразі є тенденція вже щодо частішого використання ракетного озброєння. З початку 2024 року вже 46 осіб загинуло внаслідок ракетного обстрілу Російської Федерації та 139 осіб поранено внаслідок цих злочинних дій. Росіяни задають ракетні удари по цивільному населенню, вірогідно з метою його залякування, скоєння паніки. І це вчергове підтверджує той факт, що вони є терористами та вчиняють воєнні злочини, оскільки удари ці завдаються по мирному цивільному населенню, яке не спричиняє будь-яких актів агресії. Світ повинен знати, що росіяни є злочинцями.